Від історичного забуття до переліку найтоповіших історико-меморіальних комплексів України. Таке завдання поставили перед собою засновник благодійного фонду «Рідна країна» Микола Томенко та народний депутат з фракції «Батьківщина» Валерій Дубіль 9 років тому, коли приїхали до селища Дідівці, що на Прилуччині, аби подивитися на садибу Костомарова. Вона мала лише стіни та статус будинку, у якому мешкав останні роки свого життя один із засновників Кирило-Мефодіївського братства Микола Костомаров. До 200-річного ювілею із дня народження Миколи Костомарова садиба відновлена фактично повністю. Завдяки тому 16 травня жителі усієї України отримали можливість взяти участь у урочистостях та доторкнутися до історії. Рівно 9 років назад ця садиба складалася із стін без вікон, без дверей і без даху. І тоді ми прийняли рішення, що в нас є 9 років, для того, щоб на 200 років дня народження Костомарова запросити всіх з усієї України і сказати, садиба відновлена, музей є. 90% роботи ми зробили, залишилося нам ще 2 кімнати упорядкувати. Така ініціатива стала своєрідним прикладом, як без залучення бюджетних коштів, лише за рахунок двох благодійних фондів «Рідна країна» та «Європа», можна повернути до життя унікальну будівлю із потужним просвітницьким потенціалом. Особливо всупереч політичним заборонам, проте виключно за потужної підтримки місцевої громади. Адже за часів режиму Януковича саме місцеві жителі відстояли процес відбудови, який було частково призупинено. Сьогодні ми також закінчуємо будівництво церкви, церкви Параскеви Сербської, якраз в якій вінчався Микола Костомаров з Ангеліною Крагільською. І це також важливо, важливо для нашої громади, низький уклін нашій громаді, яка весь час в ті часи, непрості часи, при тих всіх владах, захищала разом з нами цю будівлю для того, щоб вона була. Тому що було багато тих, хто хотів відібрати, але ж мало тих, хто за цей час допомагав. На сьогодні основні будівельні та реставраційні роботи в садибі завершено на 90%. Залишилось провести ремонт у двох кімнатах, електроенергію, а також облаштувати територію. У пріоритеті – залучення місцевих краєзнавців до створення унікальної експозиції, що стане своєрідним інтелектуальним та духовним наповненням садиби Костомарова. Ми ставимо перед собою завдання зробити так, щоб тут було як вдома. І восени ми плануємо завершити проект, освятити і здати церкву, де ми зараз закінчуємо алтарь, підлогу, вже є опалення, тепло, вікна, двері. І також завершимо внутрішні роботи в музеї Костомарова. І почнемо займатися разом з Миколою Володимировичем облаштуванням території, щоб, як вже я сказав, тут було як вдома. Під час заходу Валерій Дубіль та Микола Томенко відвідали костомарівські вівторки в Прилуцькій районній бібліотеці та костомарівські години в Дідівській загальноосвітній школі. Цього дня в подарунок від народного депутата з фракції «Батьківщина» юні краєзнавці отримали ноутбуки. Микола Томенко презентував закладам наукову літературу. Наразі Валерій Дубіль проводить активні перемовини із обласною та місцевими владами, аби створити якісну інфраструктуру навколо майбутнього історико-меморіального комплексу. Відтак вже до осені за кошти обласного бюджету до садиби Костомарова планують обладнати якісну дорогу.